Ты долго напомнил, что не факт, что бывает. О, блядь, нихуя себе. Привіт, мене звуть Василь Бідун, я журналіст агенції розслідувань «Слідство.Інфо». Сьогодні ми поговоримо про російських окупантів, які так швидко тікали з Харківщини, що погубили чимало цінних речей, серед яких і списки особового складу. Ми отримали їх і проаналізували. Зараз чи не вперше ми назвемо російський військовий підрозділ, який може бути причетний до вбивств та катувань на Харківщині, а також покажемо військових цього підрозділу. Серед них, як виявилося, є й мешканець окупованого Криму. Але перед цим не забудьте підписатися на YouTube-канал «Слідство.Інфо», щоб не пропустити чергових викриттів. Після нещодавнього звільнення окупованої частини Харківщини усьому світові знову відкрилися страшні воєнні злочини російських окупантів. У лісі поблизу Ізюма знайшли місце масового поховання вбитих українців. Там щонайменше 450 могил. Ексгумація показала у частини загиблих ознаки насильницької смерті, зв'язані руки та сліди катувань. Чи не увесь світ облетіло фото вбитого українського військового із жовто-блакитним браслетом, тіло якого відкопали біля Ізюму. Досі влада і правоохоронці офіційно не називали конкретний підрозділ і імена військових, які можуть бути відповідальними за ці звірства. Тим ціннішою видається наша знахідка – списки окупантів, які нам передали в Ізюмі. Тут ми бачимо прізвища й імена 2 десятків військових і назву їхнього підрозділу. Значну частину окупантів із цього списку нам вдалося ідентифікувати. Ми отримали цей список від колег із харківського видання «Гвара Медіа» і спільно з ними встановили близько 10 російських військових. Окупанти в отриманому списку з 856-го самохідного артилерійського полку з Брянської області, що на кордоні з Україною. На озброєнні там стоять самохідні гаубиці, зокрема відносно сучасні установки МСТА-С. У перший місяць повномасштабного вторгнення списки військових Брянського артилерійського полку опублікувало Головне управління розвідки Міноборони, вказуючи, що вони вчиняють воєнні злочини проти українського народу. Втім, знайдений нами список дає розуміння, де саме в Україні перебував цей підрозділ. Найвище звання серед встановлених нами окупантів має 36-річний Максим Шликов за посадою командир дивізіону. Вихідець із Республіки Татарстан, Шликов близько 15 років тому закінчив Казанське артилерійське училище і почав кар'єру військового. В мережі ми знайшли старі фото окупанта з родиною та у військовій формі. А ось Шликов сидить на самохідній артилерійській установці. Також за допомогою списку ми встановили 2 капітанів Брянського артилерійського полку. Перший – це 33-річний Георгій Сафієв, командир артилерійської батареї. Ось бачимо його на параді до Дня Побєди у Брянську кілька років тому. Судячи із соцмереж Сафієва, він родом із міста Єкатеринбург. На фотографіях він часто позував у військовій формі, а також на броньованій техніці. Другий російський капітан, якого ми ідентифікували, це Тагір Гаджикурбанов, заступник командира дивізіону. Йому 31 рік. В мережі ми виявили декілька його фото, зокрема у військовій формі. Також нам вдалося встановити особу 31-річного старшого лейтенанта Рустама Мухамбетова, який керує самохідно-артилерійським взводом. Він родом із Саратовської області РФ, що межує з Казахстаном. Закінчив хіміко-технологічний університет і воєнний інститут біологічної та хімічної безпеки. Після цього пішов на військову службу. Примітно, що батько окупанта активно поширює російську пропаганду у себе в соцмережах. Нещодавно він навіть відкрив для себе еталонний російський фейк, який встиг стати інтернет-мемом – історію про розп'ятого мальчика. Також нашу увагу привернуло ось це фото, на якому позує бабця Мухамбетова. На стіні бачимо український прапор та грамоти, розмальовані в жовто-блакитний колір, а червоні вбрання жінок у кадрі віддалено нагадують українські вишиванки. Виявляється, у сусідньому з Російською Федерацією Казахстані існує український хор під назвою «Барвінок». Близько 10 років тому бабця російського окупанта виступала разом із цим хором.
Судячи з того, що Рустам Мохамбетов приїхав убивати українців, любов до України від своєї бабці він не перейняв. Ще один окупант Брянського артилерійського полку, який засвітився у списку, 27-річний лейтенант Міхаїл Дронякін. Він родом із міста Карачів Брянської області. У 2016-му Дронякін закінчив Брянський інженерно-технологічний університет і пішов служити. Також у соцмережах ми знайшли фото з весілля окупанта, яке він відгуляв за рік до повномасштабного вторгнення. Примітно, що мати Міхаїла Дронякіна у соцмережах активно стежить за спільнотами, які пропонують жилье в Криму. Як виявилося, у складі Брянського артилерійського полку на Харківщині засвітився й вихідець з Криму Микола Панфілюк. У званні сержанта 27-річний Панфілюк керує бойовою машиною. Ми з'ясували, що зрадник родом із селища Розкішне Джанкойського району. Схоже, що напередодні окупації півострова Микола Панфілюк навчався у лісотехнічному коледжі на заході України, а після окупації він повернувся до Криму. Попри те, що кримчанин не соромився носити футболку із символікою російської армії, він не забував вітати у соцмережах своїх знайомих із коледжу українською мовою. Тепер же Панфілюк у складі російської армії прийшов денацифіковувати своїх українських друзів. Примітно, що батько окупанта у соцмережах активно поширює антиукраїнські дописи. Ще один сержант артилерійського полку – 29-річний Олександр Азаренко. Він обіймає посаду командира бойової машини. Азаренко – вихідець із Брянської області. Після закінчення школи і служби в армії він якийсь час працював охоронцем, а потім, мабуть, вирішив для себе, що вбивати людей вигідніше, і повернувся служити в окупаційну армію. Попри те, що Азаренко намагався заховатися у соцмережах під псевдонімом Саша Докторов, нам все одно вдалося його знайти. В друзях у Азаренка ми знайшли більшість окупантів, про яких йдеться у цьому відео. Місяць тому дружина Азаренка опублікувала спільні фото з окупантом. Тож схоже, що йому пощастило, адже принаймні на момент українського контрнаступу на Харківщині його могло не бути в Україні. Також у соцмережах ми натрапили на це фото, опубліковане через 2 місяці після повномасштабного вторгнення, на якому Азаренко тримає плакат із зеткою. Ну і насамкінець, в отриманому в Ізюмі списку нам вдалося встановити сержанта і командира бойової машини Нікіту Пілюкшина, якому 26 років. Ты долго думал, что не факт, что... Блядь, нихуя себе. Схоже, що Нікіта зараз не в Україні. Нещодавно у нього народився син, і кілька днів тому він публікував фото із пологового будинку. Отже, завдяки знайденим документам нам вдалося підтвердити присутність конкретного російського підрозділу на Харківщині, а також встановити російських військових, які можуть бути причетні до звірств в Ізюмі та інших населених пунктах області. Звісно, що це далеко не повна картина того, що відбувалося на Харківщині. І якщо вам відомо про інші підрозділи РФ, які вчиняли воєнні злочини на окупованих територіях, пишіть нам на пошту. Ми розшукаємо і зробимо відомим кожного окупанта, який вбиває українців. Якщо вам подобається те, що ми робимо, підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте лайки і залишайте коментарі. Також ви можете стати нашим спонсором, натиснувши кнопку під відео. Дякуємо вам за підтримку.